Голова ОВА Віктор Микита разом з генеральним директором санаторного комплексу Володимиром Данчуком передали 15-му окремому гірсько-штурмовому батальйону 39 цифрових модулів з програмним забезпеченням автоматизованої системи управління Кропива. За словами очільника області, такі спецзасоби вже спрямували на озброєння військових формувань із Закарпаття. Завдяки роботі наші підрозділи успішно знищують ворога в наступальних позиціях. Загальна вартість цифрової техніки – понад 507 тисяч гривень. Ми разом проробили велику роботу, щоб постачання таких засобів на фронт стало можливим. Це був важкий і кропіткий шлях від пошуку обладнання до встановлення софту та верифікації програми на рівні МО України, резюмував Віктор Микита.